Ну що ж, від загальних речей, які я висвітлював в попередніх моїх відео, нарешті вже переходимо до більш практичних і пройдемось швиденько по плагінах та налаштуваннях, які я особисто використовую і вам рекомендую. Для початку встановлюємо текстовий редактор і надіюсь, що пояснювати, чому саме VS Code вам не потрібно. До речі, було велике опитування на Stack Overflow. Опитали більше 71 тисячі розробників і більшість з них користуються VS Code. І зверніть увагу, на якій позиції платний Sublime Text. Отож, заходимо на сайт visualstudio.com і скачемо VS Code. В мене це Windows, а у вас може бути Mac або Linux. Правда, він сам визначить, яка у вас система і скаже, для чого скачувати. Після завантаження переходимо до встановлення. Приймаємо всі умови, перед тим уважно їх перечитуємо. Ну, я жартую. Ставимо дві галочки, це ярлик на робочому столі, а другу ставлю в пас. Якщо у вас є певні проблеми з англійською мовою, то можете поміняти мову. Для того клікаємо в розширення, вибираємо той чи інший пакет, наприклад, русифікований, але в майбутньому переходьте на англійський. Це моя вам порада. Після встановлення справа внизу появляється кнопка Restart і ми перезавантажуємо наш VS Code. Далі заходжу внизу в управління, шестерня така, вибираю параметри і якщо не стоїть On Focus Change, то обов'язково ставимо. Суть в тому, що коли ми в редакторі написали якийсь код, вирішили одразу глянути в браузері результат, то воно нам збереже свого роду автозбереження. Якщо справа клікнути на JSON, то появиться всі ті ж самі налаштування, тільки у вигляді коду. Наприклад, так виглядає On Focus Change. Для того, щоб показати результати налаштування VS Code, я вирішив створити папку і файли. І одразу згадав, що новачки досить часто стикаються з проблемою. Це коли створюють індекс HTML, а він не створюється. А все через те, що потрібно забрати галочку в клітинці, де написано приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. І все. І ви побачите повне розширення файлу. Лишнє видаляємо. І у вас запрацює. Коли розмір шрифта VS Code є маленьким і незручно дивитись і сліпати, тоді треба зайти в налаштування, параметри, текстовий редактор, шрифт і вибираємо сам розмір. В моєму випадку це 18. Для того, щоб текст коду, який я пишу в VS Code, не вилазив за межі видимого вікна, а переносився автоматично. Я маю зайти в налаштування, параметри, в пошуковому рядку пишемо перенос і воно знайде Editor Word Wrap і ставимо On. Бачите? Текст справа вже не вилазить, він поміщається в одне віконечко. Ось знову пишу, хоп, не виліз. Круто, правда? Поєднання клавіш Shift-Alt-F дозволяє вирівнювати нерівно написаний код. Тобто, коли з'їхала табуляція, але щоб код автоматично вирівнювався, я клікаю параметри, текстовий редактор, форматування і галочку Format on Save. І коли зберігаю, то весь код автоматично вирівнюється. Пам'ятаєте, що згідно методології BEM спочатку пишемо класи. Коли набираємо якесь посилання, наприклад A-list-item, то бачимо, що по замовчуванню у VS Code клас на початку не ставиться, а стоїть далі. Щоб постійно не перекидати клас на початок коду, необхідно зайти внизу зліва, налаштування,
Заходимо туди, клікаємо параметри, а уверху біля значка подвійного вікна є відкрити параметри, користувацький інтерфейс, і там пишемо Emit Preference Output Reverse Attributes True. Ставимо True. Ну що ж, пробуємо ще раз і знову пишемо A-list item. І вже на цей раз у нас все згідно методології. Отак. Щоб мати змогу зближувати і віддаляти код, такий собі зум, то потрібно перейти в налаштуваннях, вибираємо параметри, Mouse і вибираємо Mouse Wheel Zoom. І ось так я можу віддаляти або приближувати текст з кодом. Особисто мені заважає міні-карта, яка показується у верхньому правому куті і займає мій робочий простір, тому я її відключаю. І для того, щоб це зробити, набираю Minimap і забираю галочку. Ось бачите, карти у верхньому куті вже немає. А ще мені не подобаються такі собі розширення, які показують, де я знаходжусь, тому я їх також відключаю. Для цього заходжу в параметри, в пошуку набираю Breadcrumbs і забираю галочку. От і все. Зверніть увагу, що рядка із шляхом знаходження мого курсору, який заважав, уже немає. Ну що ж, переходимо до плагінів, які я використовую, і перше це плагін Auto Rename Tag, який дозволяє змінювати кінцевий тег за умови зміни першого. Зверніть увагу, більше 13 мільйонів завантажень. Наприклад, в даному випадку замість тегу div ми поставили P. Отже, ми його поміняли на початку, а в кінці він вже сам. Був div, став P. Встановлюємо плагін LiveServer. Він дозволяє перезавантажувати сторінку після внесення змін в CSS HTML код. Плагін ECSS Tractor дозволяє копіювати наш HTML код і вставляти в SCSS або CSS. І він вже готовий до стилізування. Все дуже просто, не потрібно нічого вручну вводити, просто виділяєте код HTML, клікаєте ECSS Tractor і вставляєте. Готово. Щоб не відкривати окрему сторінку в браузері і не шукати в шрифти Google Fonts, нам допоможе плагін Google Fonts, а він дозволяє підключати шрифти прямо в VS Code. І не треба шукати в інтернеті. Для підключення шрифта ставимо курсор в потрібному місці, заходимо в налаштування, вибираємо палітра команд, вискочить вгорі пошукова лінієчка, клікаю на Google Fonts Insert Link і вже там прописую назву необхідного шрифту.
Плагін Open in Browser дозволяє відкривати сторінку в браузері прямо в самому редакторі. Для того достатньо правої мишки клікнути на вільному полі і вибрати Open in the File Browser. Після того в браузері у нас виводиться все те, що ми писали в редакторі VS Code. Бачите, в будь-якому місці клік і відкриває. Є такий плагін LiveSAS Compiler, він ідеально підходить для тих, хто працює з препроцесорами, але ми встановлювати його не будемо, бо будемо використовувати нашу збірку GALP, про яку поговоримо в наступних відео. Плагін HTML Tag Wrap дозволяє комбінацію гарячих клавіш Alt-W вставляти у мій виділений текст теги. І за замовчуванням це тег P, параграф. Також ми можемо обгорнути не лише текст, а й тег. Правда, в Emmet там вже є такі налаштування, нам залишається лише підібрати комбінацію гарячих клавіш. Плагін CSS Flexbox допоможе тим, хто ще плутається в флексбоксах. Коли наводжу курсор на віконечко, то вискакує вам таке велике меню з прикладом, як це робити. Користуйтеся. А прикладів, як бачите, самі дуже багато, така собі велика підказка по флексам. Доволі цікавенький плагін Image Preview дозволить бачити при наведенні курсора саму картинку, тобто фото, і розмір її, і всі характеристики. Цікавий є плагін CSS Peak. Коли ми клікаємо на назву будь-якого класу HTML, то нас одразу перекидає на рядок в CSS, де є стилізація вибраного нами класу, і не треба шукати по всьому документі CSS. Буває таке, що ви встановлюєте звичайним методом, ну як на цьому відео, але вам вискакує віконечко з помилкою. Для цього потрібно зайти в налаштування, параметри, зайти в JSON і ось вручну ввести весь цей код, що ви бачите на екрані. Це не всі мої плагіни та налаштування. В даному етапі показав ті, які мають відношення до верстки, процесу розробки, і для конкретних задач я буду підключати інші плагіни та додаткові налаштування VS Code. А ще з року в рік VS Code постійно оновлюється і вже в базу, тобто коробку закладають стільки нового, що плагіни, якими користувались в минулому, з часом стають неактуальними.